Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Приєднуємо до нашого ефіру міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Пане Дмитре, добрий вечір вам. Добрий вечір. Сподіваюся, що він буде добрий для всіх. Дуже на це сподіваємося, але навіть якщо будуть летіти дрони, ми вже всі знаємо, що робити. Нас цим не злякати. Протиповітряна оборона готова на 100%, тому тримаємося. Що нам ще робити? Післязавтра Росія починає головувати в Радбезі ООН, робитиме це протягом місяця. На вашу думку, як ворог намагатиметься скористатися цим статусом в ООН? Так, я думаю, тут треба пояснити, що вони починають головування не тому, що їх обрали, а тому, що так побудовані правила процедури, і автоматично кожен член Радбезу щомісяця головує. І головування Росії ще раз демонструє, наскільки застарілими і відірваними від реальності є ці правила, вони потребують зміни. Росія, безумовно, намагатиметься максимально використати своє головування, щоб очорнити Україну. Але я переконаний, що ми не дозволимо їй змінити баланс сил в Радбезі і досягнути своєї мети. Ну, сам факт наявності Росії досі в Радбезі ООН, це, як ви написали сьогодні в Твіттері, злий жарт, так, ну, говорячи про те, що Росія там головуватиме. А от чи є прогрес в процесі усунення Російської Федерації із цієї структури? Росія незаконно здобула членство, статус постійного члена Ради безпеки ООН у 91-му році. Це була схема, найбільша махінація чи найбільша афера в дипломатії 20-го століття. Ми зараз виводимо цю історію на поверхню і перебуваємо на першому етапі, щоб, називається, просто розказати правду. А далі буде другий етап, коли, власне, держава має замислитися, що з цим робити. І це довга історія, я одразу чесно кажу, що це не буде швидко, але цей шлях потрібно пройти, щоб в той момент, коли дійде до реформування Ради безпеки ООН, було чітко зрозуміло, що цей орган цілком може існувати без Росії. Ну, легше, я думаю, це буде довести після того, як Україна переможе в цій війні, чого не зробити точно без достатньої кількості зброї. От сьогодні в Київ прибув голова правління німецького зброєгіганта просто Rheinmetall, який, зокрема, якщо не помиляюся, виробляє мардери, так, і є найбільшим в Європі виробником боєприпасів. А про що йшлося під час зустрічі з ним? Ну, зі зрозумілих причин не буду вдаватися в деталі. Цей візит власника і керівника одночасно Rheinmetall є логічним продовженням такої дуже предметної розмови, яку я мав з ним на полях Мюнхенської конференції безпеки. Я повернувся до Києва, доповів президенту Володимиру Зеленському про нашу розмову і було ухвалено рішення, що треба рухатися далі, і тому що є теми, скажу так, є теми, є перспективи, гідні уваги президента України, які потребують його особистих рішень. Саме тому сьогодні був у нас керівник Rheinmetall, і обговорювалися дуже предметні речі, які зроблять Україну сильнішою, а перемогу ближчою. Тобто, якщо він уже прям приїздить в Україну на зустрічі з президентом, то якісь домовленості близькі до фіналізації. Ну, так зазвичай відбувається в бізнесі, так, коли вже такий тет-а-тет відбувається розмова. Ще одна важлива подія найближчих днів. 4 квітня відбудеться засідання Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. З чим ви братимете участь в цій зустрічі? Чого очікуєте? Тут таким важливим є сам факт цієї зустрічі, тому що цей формат Комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ не збирався з 2017 року через блокування Угорщини. Тому відродження цього формату саме по собі є важливим дипломатичним сигналом. Говоритиму я про те, про що і сьогодні говорили на зустрічах, в тому числі на зустрічі, в тому числі, яку ми вже з вами обговорили, і те, що постійно щодня на порядку денному
і президента особисто, і всієї дипломатичної команди президента. Це снаряди, танки, БТРи, тобто все те, що потрібно українським збройним силам. І друга тема, безумовно, буде це членство України в НАТО. Ми будемо рухатися до цієї мети. І з міністром озвучив наше бачення, як туди прийти. І, власне, хочеться послухати також їхнє бачення. Пане Дмитре, а чи реалістичним, на вашу думку, є вступ України до НАТО за умови, що якась частина нашої території все ще перебуватиме під російською окупацією, або, якщо Збройні Сили України, Сили оборони України вийдуть на кордони 91-го року, але війна не припиниться у зв'язку з цим, Росія продовжить сутички, продовжить нас обстрілювати? Це все питання дуже тонкого, скажімо, дипломатичного процесу переговорного. Безумовно, поширювати гарантії безпеки, колективні гарантії безпеки на країну, знаючи, що завтра її обстріляють або знову буде вторгнення, це великий політичний і військовий ризик. Але неодноразово, я думаю, до війни і протягом війни Україна доводила, що разом з партнерами знаходити правильні креативні рішення для руху вперед. Що напевно можна сказати, це те, що членство України в НАТО є, ну, по суті, безальтернативною гарантією безпеки всього євроатлантичного простору. Рано чи пізно це повинно відбутися, і ми робимо все, щоб це відбулося якнайшвидше. Я так думаю, що ми в цій розмові з вами йдемо по вашому календарю на наступний тиждень, в якому, зокрема, як повідомила прес-служба Держдепу, запланована зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Що там плануєте обговорити? Те ж саме. У нас складається з одних і тих самих питань. Тобто зброя, насамперед снаряди, всі працюють над тим, щоб українці були снаряди, артилерійські снаряди. Це зараз задача надважлива. З державним секретарем будемо також говорити про країни Африки, Латинської Америки, Азії, про зміцнення коаліції на підтримку України і про вибивання з-під Росії країн, які так чи інакше там її політично чи економічно підтримують. І сьогодні ще надвечір з'явилася заява президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха про те, що рішення про участь росіян і білорусів на Олімпіаді в Парижі буде ухвалено не раніше, ніж за рік до її старту. Ми з вами прекрасно розуміємо, що тема великого спорту – це тема скоріше політична, ніж спортивна, і, зокрема, тема міжнародної політики. Як ви думаєте, оцю паузу на рік вони для чого беруть, не ухвалюють рішення? Почати варто з того, що якби не наджорстка позиція України, то вже зараз було б ухвалено рішення допуск росіян і до Олімпіади під нейтральним прапором. І тільки без збільшення наджорстка наша прямолінійна позиція, підтримка наших друзів, яких ми переконали теж разом з нами діяти, забезпечила все половинчасте рішення. Але ми не будемо здаватися. І ми вважаємо, що тут немає простору для будь-яких половинчастих рішень. Тут має бути тільки одне рішення. Російські спортсмени не повинні брати участь у міжнародних змаганнях ні під російським прапором, ні під нейтральним прапором. До тих пір, поки Росія не припинить свою агресію проти України. Дякую вам, пане Дмитре. Я думаю, якби функціонери Міжнародного олімпійського комітету зараз були в Чернігівській або Сумській областях, де оголошено повітряну тривогу і чули, як летять шахеди, то швидше вони похвалювали рішення, точно не на користь Росії. Дякую, що долучилися до ефіру. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і випуск новин.